Фонд державного майна в Херсонській області реалізував об'єкт незавершеного будівництва на земельній ділянці, землекористувачем якого є ХНТУ, а власником – Херсонська облдержадміністрація. 28 серпня 2017 року ми підписали договор. Цьому передував аукціон. Аукціон був з умовами, тому що об'єкти незавершеного будівництва і соціального напрямку обов'язково повинні бути з умовами. Це приведення земельної ділянки до відповідності і друге – добудова соціального напрямку. Інвестор, придбавши об'єкт соціального спрямування, через зміни в керівництві ХОДА, виборчі перегони, не приступив до будівництва об'єкту, бо спочатку потрібно виготовити проєктно-кошторисну документацію, а це вже зона відповідальності місцевої влади Херсона. Норма відведення землі спочатку, а потім проєкт, вона існує десятки років. Така політична чехарда затягнула процес реалізації проєкту сучасного молодіжного комплексу «Парк миру». Таких у нас випадків не було, але ж це питання ми ставимо перед центральним апаратом і наразі головою фонду державного майна. Внесені пропозиції щодо вирішення цього питання. За цей час вступили в дію нові законодавчі акти щодо набуття прав земельної ділянки під об'єктом. Власник земельної ділянки повинен надати згоду на її відчуження. Тому то, що не добудовується об'єкт, це проблемне питання власника земельної ділянки. Сучасний молодіжний комплекс «Парк миру» прикрасить мікрорайон ХБК. Він є і виборчій програмі ректора ХНТУ Юрія Бардачова. Та тут є колізія, бо інвестор просить виділити згідно інвестиційного проєкту 0,5 гектара землі, а університет хоче в результаті отримати свої вигоди. Нам это интересно, потому что мы хотим видеть долю университета и в каком виде мы ее получим. Пока мы не увидим долю университета нормальную, ради чего отдавать землю, то мы не будем продвигать этот проект. Нет оценки земли. А оценка земли – это наша доля университета в этом проекте, правильно? Оценки земли нет, а она довольно большая, скажем. Нет стоимости проекта, нет самого проекта вообще, есть только картинка. Это нас тоже не устраивает. Мы должны четко знать, ради чего мы это будем делать. Это 46 соток, он их не получит. Водночас ректор ХНТУ Юрій Бердачов погоджується з тим, що інвестор має право на свою визначену земельну ділянку під об'єктом незавершеного будівництва і навіть сприятиме цьому. Это его право, он выкупил действительно. То, что под ним находится, под зданием, пожалуйста, бери и заехать дорожку, это мы выделим и все прочее. Інвестор-ініціатор проєкту «Парк миру» спрямував до керівництва ХНТУ угоду з інвестиційними зобов'язаннями. Прикро, що через невизначеність з інвест-угодою керівництво ХНТУ затримує наш проєкт, тобто ми не рухаємося далі. Це єдиний на Херсонщині випадок, де фонд держмайна реалізував об'єкт незавершеного будівництва без земельної ділянки. Тому він вбачає свої зобов'язання перед інвестором так. Ми спілкуємося з покупцем, ми жорстких строків на цю п'ятилітку не поставили йому, і як можемо, ми допомагаємо юридично. Ми змінився закон по приватизації державного майна, і змінився земельний закон, ми йому даємо пояснення, в телефонному режимі, листами ми його консультуємо. Ініціює фонд держмайна в Херсонській області і трьохсторонню зустріч між інвестором, ХНТУ і Херсонською облдержадміністрацією, яка є власником земельної ділянки. У нас по графіку буде такий круглий стіл. Чому так відтермінували? Тому що вибори. А поки інвестор, аби не втрачати час, свої дії вбачає так. Можливо, що фонд державного майна та керівництво нашої області нас підтримує. Але все ж таки нам дуже прикро, що затримується наш договір про співпрацю. Тобто ми стоїмо на місці, не реалізується наш проєкт «Парк миру». Тому з нового року ми вступаємо до виконання своїх обов'язків перед державою. Тобто ми почнемо будувати, добудовувати той об'єкт, який ми придбали. Молодь нас підтримала, це ми все бачимо у соціальних мережах. Та взагалі ми дуже раді, що на нашій Херсонщині, саме в нашому місті, з'явиться той парк та комфортна та безпечна зона відпочинку.
Проєкт сучасно-молодіжного комплексу «Парк миру» унікальний для півдня України, але його реалізація залежить від дій місцевої влади і інвестора.